У Мукачівській греко-католицькій єпархії підбили підсумки 2021 року та відзначили лауреатів премії імені Михайла Лучкая на зустрічі з громадськістю. Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл Лущак називає минулий рік роком ювілеїв. Ми святкували такі дуже гарні ювілеї, 375 років Ужгородської унії, це значить тої унії, з якої народились дуже багато церков. Таким чином, завдяки Ужгородській унії Мукачівська єпархія стала матір'ю церков у Словаччині, на Пряшівщині, потім в Угорщині, так само в Піцбургу, в далекій Америці, в Руському Керестурі, в Сербії. Так що це для нас була така дуже знакома подія. Потім ми мали 250-річчя, як папа Климент XIV заснував канонічно нашу єпархію завдяки проханню Марії Терезії, і місто Мукачево зайняло своє місце, скажімо таке, особливе в лоні міст католицької церкви, цілого католицького світу. І потім було 20 років, як Іван Павло ІІ відвідав Україну. Це теж дуже така знакова подія, і тому що у Львові на іподромі Львівському, де була та святкова літургія, в якій брали участь багато мільйонів вірників, він проголосив блаженним нашого єпископа Теодора Ромжу, який народився в Великому Бичкові і потім навчався в Римі, і потім віддав своє життя за католицьку церкву тут на Срібній землі. Так що ці події були дві такі річниці гарні. Оці Василяни святкували століття реформи, і було 100 років, як сестри Василянки із стародавнього міста Станіславова, то значить з теперішнього Івано-Франківська, прибули до нас, до Ужгороду. Рік ювілею був плідним для Мукачівської єпархії. Було видано ряд книжок, які презентували на заході. Олександр Славець написав чудовий твір про своє рідне село, про село Студений, як воно розвивалося від давніх часів до сьогодення. І наш канцлер, отець Макарій, закінчив теж своє дослідження, яке присвячене іконостасу, праця Михайла Сирохмана, присвячена дерев'яним церквам. І цього року він написав працю, яка називається «Втрачені церкви Закарпаття». Також є чудова праця Людвіга Івановича Філіпа, нашого історика єпархіального, який написав книгу «Ужгород – моє рідне місце», місто, в якій є теж дуже багато цікавого для нас, для молодих, що можемо відкривати для себе Ужгород в такій неповторній красі. Праця теж священника, але з Угорщини, отця доктора Андреша Добоша, який написав працю про євхаристійну традицію нашої єпархії від Ужгородської унії до середини ХХ століття. А це є його докторська дисертація, яку ми переклали з італійської мови. Дуже така потужна праця. Ну і останній твір – це є праця Василя Івановича Ільницького. Його, скажімо, книга, яку він видав цього року, така збірка його праць, де теж є дуже гарний, такий гарна частина, духовні обрії, в яких він пише про духовних осіб нашої єпархії. Лауреатами премії імені Михайла Лучкая стали Михайло Сирохман, отець Олександр Славець та Макарій Медвідь. Отець Олександр Славець написав книгу про своє рідне село з історії Студеного з села у лоні греко-католицької церкви. Особливо звернув увагу на те, що, наприклад, на даний час відомо, що у селі Студеному народилося 11 греко-католицьких священників. Так, і тут у книзі також описано про 44 священники, які служили у селі Студеному, і їх короткі біографії. Так, і також, що так особливо цікаво, то те, що написано про переслідування нашої греко-католицької церкви. Розпочався та закінчився захід різдвяними колядками.